Техніко-економічне обґрунтування нам покаже дуже багато тих речей, які потрібні для заводу, і покаже багато речей, і яка ділянка потрібна, і покаже, які кошти потрібно для будівництва такого заводу, і покаже, яку технологію потрібно правильно обрати для сміття якраз міста Хмельницького. Місця остаточно немає, розглядається кілька варіантів зведення заводу, і якраз після оприлюднення результатів техніко-економічного обґрунтування ми зможемо чітко знати, яка з запропонованих ділянок, які ми розглядаємо, найкраще підходить для заводу.